тепло починає розігріватися. Ми усвідомлюємо, що сьогоднішня революційна апаратура навряд чи може в повній мірі віддати вам той весь звук, який би ми хотіли для цього, не знаю, скількох сот тисяч людей. Але давайте так, ми вже з вами потерпимо ради ідеї. Ті, хто чують спереді, ви співайте тим, хто ззаду. Гарного вечора! Майдан! We'll be right back.
передумо. Сорі, Паша, зараз. Пісня душу висотлені вітер того. Зовсім пісню. Я розумію, що мінус 3 градуси не сильно хочеться про романтику думати, але все одно. Куди ж океан Ельзи без романтики? Thank you.
очі.